Добре, хочу розпочати із нашу розмову із того, що відбувається у морі. Яка кількість ракетоносіїв? Звісно, ми розуміємо, що на тривоги треба реагувати завжди. Чи підвищений зараз рівень цієї небезпеки? Насправді ситуація залишається сталою вже протягом достатньо тривалого часу, принаймні останній тиждень, як мінімум, ситуація залишалася незмінною. В морі продовжує перебувати один підводний човен проєкту 636, це так звана Варшавянка. Це підводний човен, дизель-електричний, який є носієм крилатих ракет. Проте він виконує здебільшого, станом на зараз, можемо констатувати, функцію з патрулювання. Тобто, фактично, це присутність в морі. Брали такий формат росіяни. Був один пуск на минулому тижні з цього підводного човна по Миколаївській області. Був він невдалим. Тобто, в принципі, присутність є, можливість застосування є, але, тим не менш, сказати, що ситуація якась критична або може зазнати там різких змін, непередбачуваних, не можу. В Азові перебуває корабельне угрупування ударне, там три носії крилатих ракет, це малі ракетні кораблі проєкту «Буян-М», і вони можуть мати на борту до 8 ракет кожен. Тим не менш, судячи з характеру їхніх дій, виконують вони навчально-бойові завдання, тобто, ймовірніше за все, вони зараз розпочали новий навчальний рік, і в Азові фактично тренують свій особовий склад. Для цих завдань так само там залучено три великі десантні кораблі і два протимінні тральники, які їх супроводжують з відомих причин. Сьогодні був перехід в акваторію Чорного моря, два малих ракетних кораблі на повітряній подушці зайшли, зробили перехід у Новоросійськ. Ну, тобто, можемо констатувати, що з Новоросійська вийшло оце велике угрупування, яке зараз перебуває в Азові. У них там трохи звільнилося причального фронту, і вони одразу цим скористалися, і ще дві одиниці витягнули з Севастополя. Пане Дмитре, як загалом себе зараз почуває їхній Чорноморський флот, от коли в загальному, чи наскільки їм вдається відновлюватися активно і після нанесених уражень і втрат? Останнім часом ми не чули про ушкодження глобального і масштабного чогось, але от наскільки це через те, що вони поховалися просто-напросто? Про глобальне і масштабне здебільшого ви не чуєте, тому що недалеко не усю інформацію ми можемо зараз оприлюднювати, проте про це чують чудово мешканці окупованого Криму. Угу. І враховуючи те, що фактично ми ніколи не бачимо якихось фото і відеодоказів того, що, ну, навіть їхня пропаганда про це не каже, що було знищено якісь цивільні об'єкти, але вибухи відбуваються постійно, ну, звісно, внаслідок іноді недотримання техніки безпеки, інших якихось факторів. Може, диверсії, може, у них там хтось вирішив все ж таки стати на світлий бік, але, тим не менш, вибухи ви чуєте, повідомлень мало. Так, звісно, думаю, що згодом багато цікавого ми дізнаємося ще. Можу лише зазначити, що ці ситуації, вони будуть відбуватися там і надалі. Почуває він себе там не дуже комфортно. Звісно, щодо ремонтної бази в Криму виникає багато питань. Вони розуміють чудово, що фактично вся територія окупованого, тимчасово окупованого українського Криму знаходиться під прицілом. Це вже ні для кого не секрет і не новина. І знаходяться вони в таких клещатах, тому що може повторитися ситуація з великими десантними кораблями, які вони вкладалися досить довго, з потугами шукали запчастини в Польщі, які їм не продавали, відновили там дві одиниці великих десантних кораблів, і в день виходу їх на випробування чомусь туди так само щось прилетіло, і тепер вони там стоять далі на ремонті. Тому, в принципі, ми не проти, нехай вкладаються. Окремо хочемо подякувати за відновлення причальних фронтів в Криму. Вони нам теж, в принципі, в майбутньому стануть в нагоді. Можемо сказати, що ми виграємо війну на морі? Можемо сказати, що є паритет. Враховуючи те, що залишається велике угрупування, враховуючи те, що вони компенсують повітряною компонентою відсутність корабельно-катерного складу, тому що завдання з охорони водного району, контролі цивільного судноплавства, викриття надводної обстановки залишаються. І вони їх виконують в інший спосіб.
І допоки в нас не відбудеться перелому в повітрі, особливо це, якщо ми зараз кажемо про Азово-Чорноморський регіон, я не кажу про всю лінію фронту, а от конкретно про нашу зону відповідальності. Для нас це є так само важливим і навіть критичним, тому що сухопутна складова їхня не досягла успіху на півдні, такого, на який вони розраховували, дійти там до Придністров'я. Відповідно, в морі так само підійти до нашого узбережжя вони не можуть, але вони залишаються в повітрі. І тому, поки що казати про такі перемоги на морі може рано, але можемо казати про успіхи. Наприклад, роботу нашого зернового коридору, важливість, чим це не перемога для української економіки, неможливо, тому що український експорт завжди в основному був морським, як і імпорт. І тому так, у нас є і серйозні надбання, серйозні успіхи. Хочу запитати про те, що відбулося у тимчасово окупованому Криму. Пише «Кримський вітер» про те, що 20 червня на мисі Чауда прогриміли вибухи, ймовірно, уражено боєкомплект, можуть бути постраждали. Чи є постраждалі? Чи є якась додаткова інформація, яку вже можна озвучити? Верифікувати поки не готовий, але принагідно нагадую, що назву цього мису тепер знає вся Україна. В першу чергу через те, що він використовується як майданчик для запуску сумнозвісних шахедів іранського виробництва, які чомусь вони називають Герань. Тому, відповідно, це така дуже цікава локація. Мене постійно питали, коли там вже щось станеться. Ну, може, нарешті там щось сталося. Тому що ці платформи, вони є мобільними. І, звісно, головна проблема навіть не вразити, а виявити. Виявити, враховуючи те, що вони змінюють постійно місце знаходження, це реально складна робота. Коли говорити про те, що росіяни змогли відновити роботу паромної переправи, кажуть, у Криму, що це їм дасть, та? Якщо навіть і змогли, наскільки вони зможуть ганяти такі самі потужності, як до уражень? Насправді для них це просто критично важливий елемент логістики. Без перебільшення. І для них це зараз основний елемент логістики для забезпечення угрупування в Криму, а відповідно і забезпечення угрупування на півдні, які ведуть бойові дії проти України на окупованих територіях південних. Це Херсонська область, Запорізька, Донецька. І враховуючи те, що залізниця, яку вони там так широко розрекламували, щось не тягнеться, а не тягнеться вона зі зрозумілих причин, тому що вона знаходиться в тому числі в зоні досягнення більшої кількості засобів ураження. І тому вони там, звісно, відрепортували, що вони там Маріуполь з Волновахою з'єднали, там, чи не до Ростова вже можна прокатитися. Але, тим не менш, фактично вони не змогли зв'язати Крим і Ростов. Це основна мета. І навіть якщо вони це зроблять, і, до речі, я не сумніваюся, що вони зроблять це, щоб це відбувся проєкт цей. Тому що ми почекаємо, поки буде їхати перший вагон. Ми з тих причин, може, ще поки не зафіксували. Нехай вкладаються. Нехай вкладаються, насправді. Тому що, знов таки, ця лінія комунікації, вона знаходитиметься, якщо вони це зроблять, ближче, ніж той самий Кримський міст. Ну, по факту її просто нема. Сам міст, по факту, так само не вивозить у всіх сенсах цього слова ту логістику, яка мала б на нього покладатися. Залишається паром,